Сьогодні в програмі. Чим небезпечний для вагітної контакт з домашньою твариною, особливо з котами. Музичне заняття в дитячому садочку. Чого вчиться дитина? Які причини дитячого страху? Поради спеціалістів. Щойно жінка дізнається про вагітність, усі оточуючі радять уникати контактів із котами. Якщо вдома нет кота, жизнь покажется не там. Есть такая поговорка. Но почему-то женщины вспоминают о котах, когда они забеременели. Они читают, видимо, в интернете или другую литературу какую-то, что вот кошка прочит беременной женщине. Вот. Но почему именно беременной? Потому что кошка является переносчиком такого заболевания, как токсоплазмоз. Человек человека заразить токсоплазмозом не может, потому что там очень сложный цикл развития. Кошка ест рыбу либо сырое мясо и является промежуточным хозяином этого токсоплазмоза. И вот кошка может заразить человека. Токсоплазмоз дуже стійкий до зовнішнього середовища. У фекаліях кішки він може жити до 2 років. Руки надо мыть, кошка ни при чем. Мы берем своих любимцев на руки, мы их целуем. Кошка только что лизала под хвостом, и мы ее тут же расцеловываем. Но ведь мы сами виноваты в этом. И сами давали рыбу и мясо этой кошке. Чем мы заразили ее этим токсоплазмозом. Но потом мы не знаем, кто родил эту кошку. Вот. А ни половым путем, никаким путем не переносится от человека к человеку. Почему нам так интересен этот токсоплазмоз? Потому что он дает пороки развития плодов. Это является одной из грознейших торч-инфекций, которые мы обследуем перед беременностью или при ее возникновении. Ні для тварини, ні для людини захворювання немає серйозної небезпеки. Часто про наявність токсоплазмозу в організмі навіть не підозрюють. Симптоми можуть нагадувати звичайну застуду. Однак цей мікроб надзвичайно небезпечний для плоду. Особенно острые формы токсоплазмоза крайне опасны для развития беременности. Это страдает зрительный анализатор, то есть зрение, гидроцефалия мозга, очень частые поражения, вот нервные трубки, очень частые поражения, когда токсоплазмозом женщина заражена. Звісно, одразу виникає думка, куди прилаштувати свою морку. Але не поспішайте з висновками. Кошки были всегда и любили их всегда. Значит, женщина могла перенести когда-то в детстве токсоплазмоз, когда она в несознательном возрасте облизывала котят. Вот. И остаться старый иммунитет. А вот обострений этого заболевания нет. Тогда для беременной не опасен тот токсоплазмоз, с которым она когда-то встречалась. Но если периодически обострения возникают, если женщина имеет определенные жалобы и симптомы, и если нам анализы показывают эти, что нужно бить тревогу, вот, то, естественно, конечно, это и не надо гнать кошек, нужно просто мыть руки и соблюдать гигиену. Паразитує він в організмі кішок, собак, птахів, людини. Ось тільки розношуватись може мікроб тільки в котячому організмі. Все семейство кошачьих промежуточный хозяин для токсоплазмы гондии. Но в церкви никто не дрессирует тигров, да? И с рысями не связаны, скажем так. Да? И вот с чем мы сталкиваемся? Только с домашней кошкой. Поэтому все и валится на эту несчастную кошку. Вот. А семейство кошачьих, оно сильно, в общем-то, довольно-таки обширный отряд. Но оно все способно переносить эту токсоплазму. Это одноклеточный паразит, это даже не бактерия, а одноклеточный паразит, как вот инфузория, туфелька. Зрозуміти, чи є у кицьки токсоплазмоз, складно, адже зовні симптоми майже не проявляються. Анализов кошкам, как правило, никто не делает. Ну, такой анализ делать можно, но он, скорее всего, там будет, потому что кошка кушала мясо и кушала рыбу сырую. В сырых продуктах это есть. Ні ви, ні кішка не застраховані від зараження. Але хоча б у ранній період вагітності не пускайте кішку гуляти у дворі зі своїми побратимами. Під час вагітності відмовляйтеся від поцілунків зі своєю улюбленицею. Ретельно мийте руки, не пускайте свого вихованця на стіл, слідкуйте за станом здоров'я своєї кішки.
І найголовніше – доручіть прибирання туалету комусь іншому. Якщо ж вам самим доведеться продовжувати прибирання, пам'ятайте про заходи безпеки. Бережіть своє здоров'я і здоров'я свого малюка. Залучення дітей дошкільного віку до світу музики впливає на формування ціннісного ставлення до мистецтва і навколишньої дійсності. Велике значення має оточення, в якому виховується дитина. У садочку діти вчаться слухати, співати, танцювати, грати на музичних інструментах, виконувати ролі у театралізованих виставах. Велика увага має приділятися розвитку хореографічних здібностей. Танцювати дуже корисно для здоров'я. У дитини розвивається правильна постава. Також вона буде почувати себе впевненою в будь-якій ситуації. Також прищеплюється любов до класичної музики, розширюється кругозір. При систематичному слуханні у дитини виробляється посидючість уваги, що є підготовкою до школи. Ми бачимо в кожній дитині таланти і здібності, допомагаємо їх розвивати. Розвиваючи дитину музично, ми сприяємо становленню гармонійно розвиненої особистості. Людина, в якій в дитинстві розкрили світ прекрасне, вміє повніше і радісніше сприймати життя, бачити світ навколишній. І ми, дорослі, допомагаємо дитині побачити краси в природі, в праці, в чому хвилюватися і радіти. У дитини вдосконалюється мислення, збагачується емоційна сфера, а вміння відчувати музику допомагає виховувати любов до прекрасного. Навчаючи музики, ми впливаємо на загальний розвиток та духовний світ дитини. Якщо в ранньому віці дитину навчити і залучати до активної практичної діяльності, то відбувається становлення і розвиток усіх її здібностей. Розвиток музикальних здібностей дитини є індивідуальним, тому не потрібно засмучуватись, якщо дитині щось не вдалося. Якщо у малюка не відразу виходить співати і танцювати, для цього потрібен лише час. Життя дитини стає яскравіше, повніше, радісніше, якщо не тільки на музичних заняттях, але і в інший час в дитячому садочку створюються умови для прояву його музичних інтересів, здібностей. На музичних заняттях кожній дитині приділяється особлива увага, тому що кожна дитина індивідуальна та кожна дитина особлива. Велика увага приділяється такому інструменту, як голос. Саме голос здатен стати основою музичної культури в майбутньому. На музичних ранках ми часто використовуємо та ставимо казки. Під час таких постанов дитина навчається музично-ритмічним рухам, вона навчається співати, грати, також вона навчається танцювальним рухам. Ранній прояв музичних здібностей спостерігається, як правило, у дітей, які отримують достатньо багаті музичні враження. Коли ми робимо діагностичне обстеження, тобто обслідуємо кожну дитину на її розвиток, ми звертаємо увагу на кожну дитину, які в неї є таланти. Це або танці, або музично-ритмічні просто рухи, або це гра на музичних інструментах, спів, будь-що театральні якісь вміння. То ми повідомляємо батькам про те, що їх дитина є талановитою і що треба це розвивати. Діти повинні розвиватися через пізнання культурної спадщини. Виховуватися так, щоб у майбутньому бути здатним його примножувати. Хочеться і батькам побажати, щоб вони приділяли велику увагу музичному та естетичному вихованню дітей. Під час прогулянок зі своїми дітьми, під час того, як діти відпочивають або граються вдома. Допомагати реально сприймати дійсність та у всій красі і різноманітті, не руйнуючи чудовий світ дитини. Кожен з нас періодично відчуває почуття тривоги, неспокою і страху. Це одна із сторін нашої психічної активності. Страх нас захищає і ограждає различных неприятностей. Давайте вспомним маленького ребенка, когда он не проявляет страх, да, когда он хочет залезть на какой-то забор или перебежать дорогу.
Да? Возраст, в маленьком возрасте у детей страхов практически не существует, поэтому мы взрослые, мы контролируем наших деток. Специфіка дитячих страхів полягає в тому, що вони не пов'язані з реальною небезпекою. Дитячі страхи засновані на інформації, яку діти отримують від найближчих дорослих і пропускають крізь призму своєї яскравої фантазії та уяви. Після 3 років діти сприймають дуже багато інформації із зовнішнього світу. Особенно, когда мы читаем сказки или просматриваем какие-либо передачи, фильмы, мультфильмы. Ребенок, воспринимая информацию, особенно негативную, он принимает на себя ощущение страха. Поэтому рекомендуют психологи, чтобы информацию, которую ребенок просматривал, взрослые, скажем так, фильтровали. Бояться абсолютно всі. Это как контроль над нашим поведением. Но если страха много, страх мешает нам жить, мешает развиваться, мешает самоутверждаться и так далее. И надо что-то с этим делать. Як впоратися з дитячими страхами? В первую очередь, нужно поговорить об этом. Нужно поговорить о этом чувстве. Нужно сказать ребенку, что не нужно бояться, что страх – это нормально. Першим етапом допомоги є виявлення причини страху. Це можна виявити під час бесіди із дитиною. Если страх проявляется в ночное время суток, ребенку тяжело уснуть ночью. Поговорите с ним, расскажите, что ночью ничего не происходит, кроме того, что нет света. Сделайте эксперимент, поставьте игрушки на свои места или даже можно какой-то предмет, да, и сказать, вот ты проснешься и увидишь, что все вещи на свои места. То есть ночью ничего не происходит, никто не приходит. Непоганим вирішенням цієї проблеми є придбання дитячого світильника. И подберите ребенку такие истории, такие сказки, где будут положительно влиять на его психику. Еще можно подобрать различные мягкие игрушки и сказать, допустим, вот тебе Мишка, он твой охранник, он всю ночь будет тебя охранять. Но важно, чтобы эта игрушка была очень приятная на ощущение для ребенка, и чтобы он в эту историю действительно поверил.